Вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк та Ольга Рибак, котра перекладає на жестову мову. Як в Хмельницькій області молодим людям купити житло за державний кошт? Поговоримо разом із Іриною Столяр, заступником директора Хмельницького регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. У нас є сюжет про свято двору двох будинків на Гастелло 15, але перед тим, як ми його подивимось, хотілося б у вас уточнити. Саме в цьому будинку проживають ті люди, які звертались до вас за допомогою, вірно? Так, звичайно. Чудово. Отож, увага на екран. Свято двору організували жителі двох будинків на Гастелло у Хмельницькому. Запросили гостей, продумали розважальну програму. Усе заради того, аби ближче познайомитися. Ну що ж, сусіди, ви готові шукати? Наш будинок дуже важко запускався. Взагалі це ж було переважна більшість – це кредити молодіжного житлового будівництва. І на тому етапі там було багато проблем. Згуртувалися саме тому, що була необхідність. Колись ми боролися за наш будинок, на мітинги виходили багато разів. Боролися, а тепер вирішили вийти вже на мирний такий мітинг в нашому дворі спільному. Можливо, хтось і подивиться на наше свято і започаткує собі теж таке ж саме. Для мене цей двір дуже багато означає, тому що з самого початку, коли ми сюди заселялись, тут була щебенка, як я вже казав, будівельники поїхали, і ми своїми силами потихеньку створювали. Тобто це такий довгоочікуваний проєкт нашого життя. Серед майже 200 жителів цих багатоповерхівок більше половини – молодь та діти. У мене багато друзів тут є, тому що тут всі хочуть допомогти друг другу, знаходять спільну мову. Цей двір взагалі кожну суботу збирається, може поїсти шашлик, там, поговорити. Це дуже дружній двір. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви маєте змогу долучитися та зателефонувати за номером, який вказаний на екрані. Пані Ірино, ось ми бачили сюжет, і там йшла мова про те, що були якісь проблеми та були мітинги, на які виходили жителі. Можете розповісти про це? Так, звичайно, я можу розповісти про це. Земельна ділянка міською радою нам виділена була ще в 2005 році. Розпочалося там будівництво, але, на жаль, будівництво ведеться лише в тому випадку, коли є фінансування з державного бюджету та з місцевих бюджетів. Був такий період, що дійсно фінансування не було. І будівництво було призупинене. Побудований був перший будинок, побудований другий – коробка, от про який зараз йдеться в сюжеті. Ось і на цьому будівництво призупинилося, тому що не було фінансування. І дійсно, як пояснюють наші позичальники, був такий період, коли вони виходили на мітинги, їздили в Київ під Верховну Раду, писали усі станції з нашою допомогою Хмельницького регіонального управління, також самостійно, про те, що їм потрібно добудувати це житло, тому що вони отримали пільгово-довготермінові кредити, і вони їх виплачували вже з моменту отримання цих кредитів. І тоді Кабміном була прийнята постанова, по таких ще два будинки були проблемні у Луганську та у Харкові, і була Кабміном прийнята постанова про дофінансування будівництва цих будинків в трьох областях за рахунок державного бюджету. Було виділено 7 мільйонів для саме добудови цього будинку. Ось розпорядником цих коштів тут на місці було управління регіонального розвитку. Безпосередньо вони напряму співпрацювали, заключали додаткові договори з позичальниками, що стосується будівництва. І будинок змогли добудувати, облагородити. І ось він, як сказано в сюжеті, люди досить
досить гарно до нього відносяться. Дійсно, він став, за версією ОСББ, найкращим будинком. Досить велику роль в цьому відіграли саме ініціативна група на чолі з Оленою Микитюк, яка зараз є головою ОСББ в цьому будинку. Гарні люди, наші позичальники, молоді, ініціативні. Ми дуже раді, що будинок добудований і вони проживають там з дітками. А яку роль приймає фонд в таких ситуаціях, коли виникає проблема? Він якось допомагає людям рішити це, якось звернути увагу на цю проблему? На жаль, фонд виконує тільки таку безпосередню роль в плані надання кредитів. Саме будівництвом ми не займаємося. Ми можемо укласти, ми укладаємо договір з будівельною організацією, який погоджується в нас в вищестоящій держмолоджителі, і напряму вже люди укладають договори саме з будівельною організацією, яка будує цей будинок. На той час роль такої будівельної організації виконувало управління житлового будівництва. Це госпрозрахункова установа, яка була створена саме держмолоджитлом київським. І вони будували цей будинок. Але також все залежало від коштів, від виділення коштів з державного бюджету. Вони не змогли справитися з покладеною на них задачею. І відбулася така ситуація, що вони були оголошені банкротом вже потім, вже після здачі вже цього будинку в експлуатацію. І чому я так про це мову веду? Тому що на даній території, яку нам виділила міська рада під будівництво, планувалося 4 будинки під забудову. Ось зараз в нас будується третя черга будинку, от зводиться безпосередньо станом на сьогодні 5-й поверх цього будинку. Там також є наші позичальники, ми надавали туди кредит. Але безпосередньо в цьому будинку в нас з 72 квартир 71 наданий кредит на будівництво житла. Ось ви згадали про третю чергу, і якраз хмельничанка Неля Шпулак, яка, можна сказати, купила там квартиру, розповіла нам про те, як вона отримала кредит із статутного капіталу фонду, про те, які проблеми сталися з цим будинком. Давайте подивимося деталі у наступному коментарі. У 2011 році, на початку 2012, в нашому будинку, це вулиця Гастелу, 15, третя черга, було забито сваї і зроблено фундамент. Будівництво після 2012 року заморозили. Будинок перевели в... Будинок віднесли до переліку будинків, які є проблемними, і будівництво припинилося. Будівництво було відновлене лише в 2017 році. Я отримувала кредит з статутного фонду, самого фонду молодіжного будівництва. І це було наприкінці 2009 року. Кредит був наданий на 20 років. 10 років ми гасили, але квартири ще немає. Ми платимо раз в квартал, тобто 4 платежі ми протягом року маємо здійснити. Ну і в мене двокімнатна квартира, я плачу близько 5 тисяч гривень в квартал. Ось пані Неля нам розповіла те, що якраз ця сама ситуація. Забудовники знов банкроти, але наразі будинок будується. Як ця ситуація розрішилася? Ця ситуація вирішилася таким чином. Будинок другої черги Гастелу 15 почав будуватися в 2007 році. В 2008 також ця будівельна організація управління житлового будівництва заклала сваї на цей будинок третьої черги. Він мав будуватися паралельно. Але я озвучила вже цю проблему, яка виникла. Будинок другої черги добудували, будинок третьої черги залишився в стадії цоколю. І він не був заморожений, але він мав проблему в тому, що він не фінансувався. Не було взагалі рівня фінансування, щоб його добудувати. Ось, і тому в
2011 році було прийнято рішення, так як управління житлового будівництва було вже банкрутом, було прийнято рішення про передачу саме прав будівельної організації на державне підприємство «Служба єдиного замовника», яке дійсно спрацювало таким чином. Вони виступають по цьому будинку замовником, а виконавцем, безпосереднім генпідрядником та інвестором є фірма «Лідер», з якою вони заключили договір. Ми є також, Хмельницьке регіональне управління є третьою стороною цього договору, тому що в даному будинку в нас надано 17 кредитів пільгових на надання саме на отримання квартир в цьому будинку. І «Лідер», він спрацював таким чином, що ми надаємо зараз кредити на цей будинок. Так як в нас фінансування не досить таке велике, ми в тому році змогли надати на цей будинок один кредит, в цьому році два кредити. Будемо мати надію, що до кінця року ми ще зможемо профінансувати. Але будинок все ж таки будується, він будується за кошти саме будівельної організації. Він має, будівельник має право продавати квартири в цьому будинку, тому що фонд надає кредити не на цілий, фонд надає фінансування не на цілий будинок, а саме на об'єкт фінансування. А об'єктом фінансування визначається квартира конкретного позичальника, якому ми даємо кредит. А будинок будується на території, яку виділила міська рада. Так, міська рада. Так, земельний акт на землю, він закріплений в постійне користування за Хмельницьким регіональним управлінням. Дякую. Ми поцікавились у голови правління Держмолодьжитла Сергія Комнатного, чим керується фонд при плануванні бюджету регіональних філій, зокрема Хмельницької філії, на майбутній, тобто цей рік. Давайте послухаємо. Постанова уряду 819 і регламентує порядок і критерії розподілу коштів між регіонами за даною програмою. На сьогоднішній день вона відбувається таким чином, що кошти, які передбачені в державному бюджеті, розподіляються у відповідності до кількості зареєстрованих громадян у відповідній області. До прикладу, із 100 мільйонів державного бюджету, які передбачені на Хмельницьку область в поточному році, 3 мільйони буде направлено саме на Хмельницьку область. Що стосується програми кредитування за рахунок коштів статутного капіталу, там відбувається розподіл коштів, також відповідно до затвердженої постанови уряду, але у відповідності до кількості громадян, які зареєструвалися у нашому відкритому електронному реєстрі для участі в такій програмі. До прикладу, на цей рік по цій програмі 3 мільйони 143 тисячі буде виділено на Хмельницьку область за програмою кредитування. Пані Ірино, ось пан Сергій Комнатний розповів про те, що, цитую, із 100 мільйонів державного бюджету, який передбачений на Хмельницьку область, в поточному році 3 мільйони буде направлено саме на Хмельницьку область. Тут запитання, де решта 97 мільйонів? Так, я трішечки уточню. По плану, взагалі, по бюджетному запиту, на програму доступного житла планувалося і, скажімо так, просилося 1 мільярд коштів. Там дійсно, якщо б був виділений 1 мільярд, на Хмельницьку область 100 мільйонів якби передбачалося. Але 100 мільйонів виділили саме на Україну, і в залежності від кількості населення в Хмельницькій області нам дали розподіл на 3 мільйони того року, 3 мільйони цього року, 3 мільйони 27, якщо бути більш точними. Ось ми в тому році змогли, відповідно до постанови доступного житла, ми змогли забезпечити 11 чоловік доступним житлом. В цьому році плануємо 11-12, в залежності від вартості житла на ринку в нас в Хмельницькій області, а також від квадратури, яку люди обирають. За статутом фонду передбачається можливість дофінансування програм Держмолодьжитла із місцевого бюджету. Про те, як Хмельницька міська рада допомагає в питаннях молодіжного кредитування, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Дивимось. Ми вважаємо, що це державна програма молодіжного кредитування, і ми впевнені, що максимальне фінансування на цю програму має йти з державного бюджету.
Тому що органи місцевого самоврядування, міська рада, обласна рада, вони можуть тільки дофінансовувати, допомагати. І ми цю функцію сприймаємо для себе як допоміжну. Ми не беремо на себе тут головного рушія, ну і не будемо брати, тому що це державна програма, а не муніципальна. У нас є величезна кількість муніципальних програм, міських програм, на які ми передбачаємо ресурси, в тому числі і спрямовані для покращення молодіжної політики, розвитку інфраструктури для молоді. Тому ми чекаємо і хочемо, час від часу навіть і регулярно звертаємося до органів державної влади, щоб на програму фінансування молодіжного кредитування було відповідне фінансування. Держава зобов'язана фінансувати молодіжне кредитування. Ми готові допомагати. Зважаючи на те, що рівень фінансування з боку держави, він дуже-дуже низький, я би навіть сказав, критично низький, ми час від часу дофінансовуємо. Це невеликі суми, це суми від 200-300 тисяч гривень. У випадку, якщо з державного бюджету буде рости фінансування, ми готові, маючи допоміжну функцію, так само долучатися в більшій кількості. Тобто, якщо ми будемо бачити, наприклад, що держава профінансувала на 20 мільйонів, тоді міський бюджет буде готовий 10% від того, власне, фінансувати. Пані Ірино, ось хмельницький міський голова сказав, що міська рада готова збільшити свою допомогу у разі, якщо держава виділить ще більше коштів. Чи є якісь рушій, як можна збільшити ті гроші, які нам виділяє держава саме на хмельницьку філію? Ну, у Хмельницького регіонального управління немає такого рушія, тому що рушій є у нашої вищестоячої установи Держмолоджитло, які приймають такі ініціативи, скажімо так, за нас, і рішення про виділення саме коштів з державного бюджету припадає саме на Кабінет міністрів України. Ось, і ці кошти закладаються в державному бюджеті, приймається Верховна Рада. Що стосується місцевих коштів, ми можемо дати такий коментар. В 2015 році з міського бюджету були виділені кошти саме в розмірі 3 мільйони, які пішли на кредитування позичальників в будинку по Гастелло 15, друга черга. Ось, це досить вагомий був внесок саме в будівництво цього будинку. Люди змогли за ці кошти також добудувати свої квартири. Це дуже була, ну, якби такий вагомий внесок, і ми мали би надію, що ми будемо співпрацювати з органами місцевої влади, саме міста і області, надалі. Дякую за такий коментар. 10% – це також дуже гарна сума. Будемо намагатися саме якимось чином просити державний бюджет, щоб виділили нам кошти саме на молодіжне кредитування. Але ми ще поцікавилися, скільки коштів виділяє Хмельницька обласна рада. Про це нам розповіла Ярослава Дмитришин, заступник директора департаменту фінансів при ОДА. Дивимось. З 2015 року, коли почалася децентралізація державних фінансів, левова частка бюджетних коштів поступає в бюджети міських рад, бюджети об'єднаних територіальних громад, міст, селищ. Тому обласний бюджет обмежений ресурсом. Крім того, функція обласного бюджету – фінансувати в першу чергу установи, які надають послуги всім жителям області. В минулому році розпочато будівництво обласної дитячої лікарні корпусу. Ми реконструюємо за рахунок коштів обласного бюджету і залучаємо кошти державного бюджету кардіодиспансер. Взялися за ремонт і придбання обладнання онкодиспансеру, тому коштів для молодіжного будівництва у нас, на жаль, не вистачає. Незважаючи на це, звичайно, ми даємо і в межах поступлень повернення коштів минулих років, які надавалися на кредити для молоді, ми надаємо також з обласного бюджету таке фінансування. Зокрема, в минулому році це було 750 тисяч, в цьому році 277 тисяч. Пані Ірино, одразу хочеться вас запитати, а скільки грошей є взагалом сьогодні у Хмельницькій філії фонду?
Як таких грошей в нас немає. Ага. Ми, так, в нас є на даний момент 4 діючих програми, які ми виконуємо. І по кожній програмі в нас йде фінансування через, за рахунок саме казначейства. Ось, якщо ми озвучимо, наприклад, програму пільгового кредитування, то саме місцевого бюджету, то вона відбувається таким чином, що за розписом обласної ради ми ці кошти на кредитування отримаємо на рахунок Хмельницького регіонального управління в органах казначейства. Якщо ми будемо говорити про програму доступного житла, то це кошти державного бюджету. Вони згідно розпису Міністерства регіонального розвитку приходять саме також на рахунки державного казначейства, і ми можемо з рахунків державного казначейства ГУДКСУ Хмельницької області ми можемо надати цю допомогу людям. Так що ми ще за дві програми я розкажу. Вони були раніше, ми їх виконуємо, вони були раніше. Зараз ми по них не кредитуємо саме в плані того, що це постанова 344, ми компенсували відсоткову ставку банку. А зараз людям. Не компенсуєте вже? Ми компенсуємо по раніше наданих кредитах. Угу. Так, там досить велика кількість людей і в різних установах банків. Люди отримували кредити і саме через фонд їм компенсувалася відсоткова ставка. Кому повністю залишалося тільки 3% люди сплачували. Ось там було дві окремих постанови. Ми зараз їх компенсуємо. Але нові компенсації банки не видають і ми не компенсуємо, на жаль. Саме можна сказати, що дві діючих програми, які на сьогоднішній день є, про які сказав наш голова правління Сергій Комнатний, це саме доступне житло. Це програма, яка передбачає це не вид кредитування, це надання, це державна допомога людям, які хочуть придбати житло, стоять у нас на черзі. В нас таких 253 чоловіка на сьогоднішній день зареєстровані. Серед них є внутрішньопереміщені особи, атовці і люди, які потребують поліпшення житлових умов, сім'ї. Вони всі стоять в загальній черзі і по мірі того, як до нас надходять кошти, ми можемо надати їм допомогу. А який час руху в цій черзі? Скільки минає часу перед тим, як людина зареєструється і отримує допомогу? Того року ми надали 11 таких допомог. А як я озвучила, в нас 253 чоловіка зареєстровані. Людина має право, ми по черзі, ми працюємо таким чином по цій програмі, згідно постанови, ми оприлюднюємо список на сайті кожний день. Ось, і коли, наприклад, надходять кошти на казначейство з державного бюджету, ми повідомляємо про це людину засобом зв'язку, телефоном, а також робимо оголошення на сайті, щоб вона з'явилася, і вона має 10-денний термін для того, щоб вона відреагувала на наше звернення до неї, що ми її готові надати цю допомогу, і яким чином до нас звернулася, або прийшла, написала заяву про отримання державної допомоги, або що роблять люди, які, наприклад, я наведу такий приклад, є внутрішньопереміщена особа, сім'я, так? Угу. Вони сюди, до них підійшла черга, ми їх викликаємо. От в тому році. Вони прийшли, в них, на жаль, ми їм даємо 50% вартості житла. Держава якби їм здешевлює на цих 50% вартість. Так. Так. Але в них, на жаль, цих 50% своїх, які вони зобов'язані положити на рахунок, і туди ми зарахуємо кошти їм державної допомоги, в них, на жаль, немає. А не можна одразу дві програми взяти? Ні, на жаль, не можна. Ні, вони не перекликаються між собою, і з моменту, коли ви використаєте право на отримання державної саме програми, ви вже не маєте права скористатися саме іншим видом державного кредитування. А в нас просто закінчується час, але я хотів попросити вас ще коротко розповісти про другу програму вашу. Зараз було доступне
житло, інша ваша програма? Так, досить коротко. Так, досить коротко розказую. Статутний капітал фонду. Це також кошти державного бюджету, вони акумулюються на рахунках казначейства Києва. Київ надає кредити, ми виконавці даної програми. Він надається зараз під ставку Нацбанку. Під 17,5% зараз теперішня ставка на придбання та будівництво житла. Людина може обирати серед об'єктів, які в нас акредитовані в фонді, також може придбати житло, яке на вторинному ринку не старше будинок, там, чим 20 років з моменту побудови. А ви кажете 17,5%, так. А от Неля Шпола говорила про 3%. Чому така різниця? Тому що вона отримувала кредит досить давно. І так, ця постанова була не можу пояснити. В той час саме була постанова, яка передбачала отримання коштів статутного капіталу під 3%. Є надія повернутися до такого? Ми прагнемо до того. Ми прагнемо, так. Зрозуміло. І велике дякую вам. На жаль, час ефіру нашого вичерпано. Розумію, що хочеться ще поговорити про багато чого. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про можливість придбати житло за підтримки держави, а саме Фонду молодіжного кредитування, сприяння молодіжному житловому будівництву. Гарного всім вечора та до зустрічі у наступні темі дня.